Czechoslovakia. Привітики! Сьогодні новий день. І яка ж сьогодні класна погода. Тому що так вітряно, приємно, не є холодно. Взагалі супер. Якби я ще не забула окуляри, було б ідеально. Я йду в центр, мені треба віддати книгу в бібліотеку, взяти, можливо, щось новеньке, можливо, покажу вам. Так, нікого нема. І що ще мені треба зробити? Та й, мабуть, просто прийдусь, прогуляюсь, бо в мене сьогодні вільний раночок, тож я можу це зробити. Взагалі супер. Так що прогуляюся разом з вами. Я нічого не бачу, що вона там записує. Так багато новинок і англійською мовою, і українською. Просто як вибрати взагалі. Я вже з бібліотеки взяла 4 книги, з яких 3 на українській. Там якесь поповнення, взагалі дуже класні книги. 2 взяла Агати Крісті і 1 якийсь трилер. Цікаво. Я вже не знаю, чим я займуся. Хоча в мене і так часу вільного дуже мало, але з радістю почитаю. Ну і ще одна, то по вивченню мови я взяла щось, то подивлюсь, що я взагалі до неї гляну. Але взяла. Подивлюсь. Мені подобається те, що якщо я їх не встигну прочитати за місяць, то я свій проєкт продовжу в інтернеті. Якщо також не вийде віддати, наприклад, то ж це зручно. Ніколи не переживаю за те, що треба буде доплатити ще щось, там, чи дуже довго буде тримати. Без проблем. Всім привіт! Сьогодні дуже хороша погода, але завжди, знаєте, у нас була спека 39 градусів, 38. І зараз, коли 22, я думаю, що дуже холодно. Вдіваю якісь такі кофти. Хоча це не є холодно. Коли було 17-14 градусів, потім 22, це було дуже тепло. Вдівалися якісь футболочки, вже тепло. А зараз навпаки. Не подобається мені це. Треба навпаки привикати до того, щоб були знову футболочки. А щодо сьогоднішнього дня. Я прийшла в парк, я хочу трішки повчитись, почитати щось. І потім я би хотіла ще піти в магазин і по дорозі в спортзал. Точніше, в спортзал і по дорозі ще в магазин зайти. Хоча вже зараз десь 4 година. Я сподіваюся, що я встигну це все зробити. Бо що завтра неділя, все закрито. І мені сьогодні треба буде це зробити. Ні, то вже наступному тижні якось це зроблю. Без різниці. Я останнім часом дуже якась, як це сказати, знаєте, мене наче ні на що немає часу. А якщо розібратись, за рахунок того, що я думаю, що немає часу, мені його і справді потім не вистачає, і я мало що встигаю зробити. Хоча насправді час є. Це якби зараз, наприклад. У мене є час для того, щоб пройтися, щоб повчитися у парку, посидіти і все встигнути. Але за рахунок того, якщо я зараз концентруюся на тому, що я нічого не встигаю, я нічого не цей, то мені наче швидше хочеться закрити всі справи і тоді вже сидіти і робити щось, а не в процесі. Як це вам розказати більше? Щось в мене таке є. Вас теж, і надіюсь, ви мене розумієте, про що я маю на увазі. Мені подобається, як люди, багато хто їздить на роверах.
Знімемо. А я йду трішки вглиб парку, у мене там є улюблене місце для читання, тож йду туди. Як завжди, біля будок з їдою дуже багато людей, особливо вихідні. Запах шашлику. А там, до речі, зоопарк. Можливо, в мене вийде якось з нього піти. Я вам також все покажу і розкажу. Чи варто, чи ні, але він є доволі таким великим. Дуже великим. Ось тут він. Там головний вхід. Ну, мені здається, цікаво буде пройтись там. Дивіться, які тут квіти насадили. Троянди, кущові. Обожнюю. Я такі троянди не люблю, а от кущові дуже. І такі ромашки теж. Хоча це не ромашки, але я не знаю, як вони називаються. Тут якась табличка. Клас. Ну і зоопарк. Дивіться, які тут гарні статуї. Тут якась така більша арена. Цікаво, тут щось відбувається. А тут також 3 статуї. Тут вже 2 дівчини і хлопець посередині. Ця арка мені нагадує Катанію. Італія нагадує. Сицилію. Ну, теж так було, що треба було так обходити, і тоді там можна було сидіти. Мені здається, вона менша, вона менша набагато. Але тут, з іншої сторони, ось основне, де можна собі посидіти. Ось це такий круг, це в нас стадіон, на якому різні концерти відбуваються, футбол. А зараз йду, якусь лавочку знайду, щоб гарно тако собі посидіти. Це фонтан, але він зараз, напевно, не працює. Можна там десь пошукати місце, а можна тут. Тут я хочу чи там десь пройтись? Мабуть, тут. Тут є ще столик для шахматів. Треба тільки шахмати з собою привезти. Я думаю, тут буде ідеальним варіантом. Катечка прийшла. Всім привіт! На дворі дуже жарко, але сьогодні я вирішила пересадити базилік, який я купила. І хочу його сьогодні посадити, щоб він ріс увесь час. Скажімо так, моя цибуля надихнула мене. Точніше, ось ця цибуля. Тож, дивимося, чи вийде сьогодні в мене. Якщо ви вже це робили, то знаєте, я взагалі не є дуже по цьому, тобто я не дуже сильно вмію, знаюсь, але постараюсь зробити. І ще сьогодні, точніше вчора, я купила кактус. Подумала, хоча б в мене він не пропаде. Хоча б він, точніше, не пропаде. Але подивимося, тож сьогодні хочу також його пересадити до горщика, там в мене помер плющ. Коротко. Тож, водичку. У мене тут вже є земля, керамзит, тому що в мене тут немає дірочок. Я не буду їх робити. Так, я вибрала більш такий декораційний горщик. Але най вже буде. Взяла я цей базилік, його наче треба розділити. Почнемо з того, що спочатку я насиплю керамзит.
що мені написав час GPT, 2-3 см. Може ще досипати? Мабуть, трошечки, да. Ну, 2-3 см є. Далі земля і треба буде базилік поділити його, якось розділити. Дуже багато коріння, якщо просто його так пересадити, то він буде конкурувати між собою і просто швидко у вас загине. Ну, у мене так один раз загинув вже був. Тому нам треба його делікатненько роз'єднати. Вау, я боюсь пошкодити коріння. Так, я його розділила. І тут керамзиту насипала. Зараз буду землю сюди додавати. Земля у мене універсальна. Не так подавалась, і я тут взяла. Так. Ось так вийшло. Я ще планую його якось більш зв'язати докупи. Коротко про погоду. Яке класне літо! І насправді я дуже рада, тому що було дуже жарко і нарешті буде класно. Вау! Не видно, наскільки воно. Всім привіт! Сьогодні новий день, і я сьогодні цілий день щось монтувала. Насправді я досить довго спала, потім монтувала, попрала одяг і планую сьогодні ще, мабуть, пройтись прогулятись, можливо, покататись на ровері. Я не знаю точно, але зараз я хочу повчити мову. Я вивчаю, мені подобається. Я зазвичай, коли вивчаю якусь мову, я використовую саме великі листочки, мені так простіше, і намагаюся все вивчити зразу. Типу граматику і слова також паралельно вчити, тож подивимося. Зазвичай найважча частина – це вивчити кількість слів, але коли вивчаєш граматику, то розумієш, що багато чого, в принципі, простіше стає вивчати слова. Ну, принаймні мені так. Коли я вивчаю граматику, де якісь закінчення, суфікси, словоутворення, щось в такому дусі, набагато простіше потім вивчати самі слова, тому що ти розумієш, з чого вони взагалі взялися. І як ними маніпулювати, як часто, наприклад, одне слово пересікається, тому що там десь додали одну частинку, там суфікс, там на прикладі української. Добре, робити. Грубо кажучи, робити. Це в нас дієслово. Найкраще брати зазвичай з іменниками, але, наприклад, робота. Робота. І ти вже розумієш, робота, іменник. Робити і закінчення дієслова. Зробити, щось зроблено з. І теж вже потім цей. Далі переробити, недоробити. Роблений, зроблений, робіння чогось. Якийсь процес. І все з того починається, що якщо вчити окремо слова, то виходить так, що я потім чую робити, робіння, зроблено, переробити, бла-бла-бла, і просто всьому цьому гублюсь і розумію, що я дуже мало знаю слів. Але якщо я паралельно вчу граматику, тобто, що є такі, як вставочки, що з, там, недоробити, недо, і, закінчення а, тобто зроблений, це в нас прикметник, це в нас суфікси. То відповідно до того, коли я вже потім бачу слово, я шукаю старатися це в серединку, і відповідно до того простіше мені тоді
вивчати слова, тому що тоді розумієш, що десь воно мені просікається і вже, це частинка означає, що це ми зробили прикметник. Все просто, значить, окей, значить, це вже слово так знала, а це прикметник, значить, це є зроблений, наприклад. Так що таке. Ну, нагрівач під гурки. Я так наскочила, я не... Цього. Ну. To co, bierzemy rowery i dalej. No jak ładnie wyglądasz. I nie powiesz, że pod górkę. Tak, a ta fresh. Tak. No, czekaj. Jeszcze raz. Boże, jakie to będą kadry. Boże, jak lekko się jedzie. No i planetarium. Takie. Nagraj mnie. Tak. Czekaj. Jest. Що це? Відчувається, наче ми якусь гору здобули. Ну ні. Всього лиш гірка 10, можливо, процентів вгору. Файня. O, jak przyjemnie. Ten wiatr. I tu, bo tam jest wyjście, wiesz? Dobra. Gdzie mówisz? Tam jedziemy. Tak, tam jest wyjście. Czyli tam. Okej. O. Nagrywam. Гарно, що з гори, але оця бруківка, це, звісно, жесть. О, але багато людей їздить на ровері. Тут є такі штуки, де можна собі накачати колеса. No. Wiesz, majsterkowe rzeczy. O,
Супер. Тут все є, щоб, в принципі, будь-які речі такі для візочків, для роверів. Ну і качати. Ось таким. Топ. А, тут можна ще справдзати. Всім привіт! Сьогодні райд в Катовіцях, тобто будуть на таких гоночних машинах кататися, тут має бути якісь гонки. І що, я прийшла, зараз якісь там роздають автографи, фоткаються, починається десь в 7-8 годині. І не хочеться вже вертатись, але також трохи треба почекати пару годин. І я думаю, чи мені залишитися, може піти якусь булку купити, щось такого. Бо також, якщо я прийду пізно, вже будуть всі місця зайняті. Це повністю безкоштовно, вони тут в центрі мають проїхати пару кіл. Наскільки я зрозуміла, відбувається доволі часто, кожного року, мабуть, ні, не знаю. Я тільки випадково про це знала і вирішила, чому б ні. Взагалі, останнім часом, якщо буде так, буде погано. Взагалі, останнім часом багато чого дізнаюся, що відбувається в Катовіцях, за рахунок того, що мені випадається, шукаю. І зрозуміла, або вони стають, взагалі саме місто стає цікавіше, багато чого відбувається, або я просто почала шукати це. І завжди воно було цікаве. А я думала, що воно скачне. Але, чесно кажучи, я думаю, що другий варіант. Просто багато чого починає відбуватися, нового, цікавого. Навіть сьогоднішня подія доволі цікаво звучить. Прикольно, що тут є ще парк. Я думаю, що я піду куплю булочку і посиджу тут, пороблю щось. Можливо, помонтую коротке відео, щоб ви мене більше бачили, підписувалися. А можливо, ні. Все-таки, як важко мені тих останніх підписників назбирати до 1000. Якщо б ви хотіли, я можу зробити якесь відео QA, question and answer, відповіді на запитання, окреме на 1000 підписників. Якщо б ви це хотіли, ви можете про це мені написати в коментарях. Ну і, звичайно, що написати самі питання, які б ви хотіли почути. Почути відповідь на які. Так що зараз біжу в магазин. Я пила енергетик, у мене є бляшанка. Я замітила за собою, що 50 грош не валяється. Правильно? Треба віддати. Теж десь читала чи чула, що от під вигляду екології нам додають додаткової роботи. І це правда. Тому що за рахунок оцих бляшанок, які, в принципі, погоджуюся, екологічні питання також важливі. І добре, що їх збирають. Надіюсь, їх переробляють і не викидають. Ось. Але все рівно додаткова робота все рівно приходить саме на консументів, на споживачів. Печально. Добренько, я біжу. Nie zabójmy warkot silnika, ja tylko przedstawię błyskawicznie załogę. Grzegorz Olechowski, pilotowany przez Przemysława Bosaka. Małym rąkiem i Bora Bliwidzie. Witamy załogę numer 75. Kamil Gamal, Sebastian Krzyżowski. Najszybszej. Są takie, żeby przejść jeszcze. Oglądamy załogę numer 55. Anton Hotan. Ми прийшли до парку шукати, де класно стати, щоб подивитися сьогодні другий день, коли триває гонка. Я teraz małe gdzieś wracać.